Напруга у відносинах між США та Китаєм зростає з кожним днем. Попри всі спроби Вашингтона збити накал у протистоянні двох наддержав, від Пекіна поступають доволі небезпечні сигнали. Китайський лідер Сі Цзіньпін, схоже, всіма силами готується до можливої війни. Тим часом Путін щодня ближчий до свого кінця. Адміністрація Байдена офіційно схвалила створення спеціального трибуналу для суду над Путіним і його поплічниками за злочин агресії. Саме таке звинувачення висували нацистським і японським підсудним на судових процесах після Другої світової війни. А от у страху очі великі. Російські окупанти риють десятки кілометрів окопів в Криму та розставляють свою артилерію вздовж Чорного моря. Про цілу систему траншей та окопів на тимчасово окупованому півострові розповіло одне із західних авторитетних видань. З вами я, Анастасія Зазуляк, головна редакторка сайту 24-го каналу. І далі обговоримо із вами, що ж писали західні медіа про війну, Україну та світ за останній час і що криється за їхніми текстами. Китайський лідер Сі Цзіньпін готує Китай до війни. Про це пише видання Foreign Affairs. Свої висновки оглядачі сформували, проаналізувавши останні промови голови Китаю та дії китайської влади, спрямовані на посилення боєздатності армії. Загалом Сі проголосив 4 окремі промови, одній з яких закликав, зокрема, своїх генералів наважитися воювати. Окрім того, Китай збільшує оборонний бюджет на 7,2%, а також оголошує про плани зменшити залежність від іноземного продовольчого імпорту та навіть оприлюднив нові закони про військову готовність, нові бомбосховища на узбережжі Тайванської протоки та створення нових мобілізаційних центрів по всій країні. Видання зазначає, що конфлікт наразі не є неминучим або вже визначеним. Проте політики та бізнес-лідери всього світу не можуть дозволити собі ігнорувати заяви Сі. Адже якщо лідер Китаю каже, що готується до війни, не вірити йому на слово просто нерозумно. Ба більше, відразу обидва державні органи Китаю – Всекитайські збори народних представників та Китайська народна політична консультативна рада – зробили сигнали про намір Росії в головному журналі Комуністичної партії Китаю. Перше есе мало назву «Під керівництвом Сі Цзіньпіня, який думає про зміцнення армії. Ми будемо переможно просуватися вперед». Друге есе також стосувалося військової тематики та називалося «Цзюньджен» – слова, які є омонімом до військового уряду, що, ймовірно, означає «Вищий військовий орган Китаю – Центральну військову комісію». Там мовиться про необхідність прискорення модернізації національної оборони та збройних сил, а також посилення політики Сі, яка вимагає від бізнесу та цивільних установ охочіше служити військовій модернізації Китаю. Зокрема, зробили й послання до промови Сі Цзіньпіня перед військовими лідерами, де він завуальовано критикує Сполучені Штати. Перед обличчям воєн, які нам можуть нав'язати, ми повинні говорити з ворогами мовою, яку вони розуміють, і використовувати перемогу, щоб завоювати мир і повагу. У нову епоху Народна армія наполягає на застосуванні сили для припинення бойових дій. Наша армія славиться тим, що добре вміє воювати і має сильний бойовий дух. За допомогою продовольства і гвинтівок вона перемогла гоміндангівську армію, оснащену американською технікою. На корейському полі бою вона розгромила до зубів озброєного ворога номер один у світі і здійснила могутні, величні бойові драми, які потрясли світ і змусили плакати духів і богів, описують весе минулі перемоги Китаю. Однак не лише публікаціями та промовами Китай демонстрував свою підготовку до можливої війни. Пекін оприлюднив новий закон, який дозволить китайській армії легше активізувати свої резервні сили та перевести на офіційний рівень систему поповнення бойових підрозділів у разі війни. Західні аналітики вважають, що Сі Цзіньпін, ймовірно, виніс певні уроки з військової мобілізації в Росії та невдач Путіна в Україні. Зокрема, Китай вніс зміни в кримінальний кодекс щодо військових у воєнний час. Що ж змінилося? Тепер Центральна військова комісія отримує повноваження вносити зміни в обвинувачення, судові розгляди та виконання вироків, що може стати першим кроком для переслідування осіб, які виступають проти поглинання Тайваню. Водночас це дозволяє Національно-визвольній армії Китаю використовувати власну юрисдикцію на окремих територіях. Ймовірно, під час окупації такого ж Тайваню або ж для примусу громадян Китаю підтримувати їхні рішення під час війни.
Крім того, Китай також розгорнув велику кількість мобілізаційних центрів по всій країні та почав будувати мережу бомбосховищ на своєму боці Тайванської протоки. Побудували також щонайменше одну лікарню швидкої допомоги воєнного часу, а місцеві провінції почали забороняти доступ до урядових сайтів закордонних IP-адрес. Ймовірно, для перешкоджання відстеження підготовки Китаю до війни. Зміни в політичному мисленні Китаю підтверджують також обговорення на Китайській народній політичній консультативній конференції. Наприклад, популярний ультранаціоналістичний блогер Чжоу Сяопін запропонував план зі створення чорного списку активістів та політичних лідерів Тайваню, які виступають за незалежність. Згідно з його пропозицією, Пекіну дозволено вбивати осіб, внесених до чорного списку, включно з віцепрезидентом Тайваню, якщо вони не змінять свою політику. Згодом Чжоу повідомив, що його план було навіть передано на розгляд відповідним органам влади. І, що цікаво, Сі Цзіньпінь особисто похвалив Чжоу ще в 2014 році за позитивну енергію його виступів, направлених тоді проти Тайваню та США. Однак найбільша увага прикута до промов, проголошених самим Сі Цзіньпіном. У чотирьох промовах Сі описав похмурий геополітичний ландшафт, виділив США як супротивника Китаю, закликав приватний бізнес служити військово-стратегічним цілям Китаю і повторив, що вважає об'єднання Тайваню і материка життєво важливим для успіху своєї політики, спрямованої на досягнення великого омолодження китайського етносу, яке полягає якраз у об'єднанні Китаю і фактичному поглинанні Тайваню. Лідер Китаю також підкреслив, що найближчим часом ризики лише будуть збільшуватися, і закликав усі рівні держави, від уряду до бізнесу та простих громадян, об'єднуватися заради нових перемог. Foreign Affairs. Зокрема, Сім порушив свою практику не називати США своїм супротивником. Він оголосив дії США та їхніх союзників головними причинами для сьогоднішніх проблем Китаю та розкритикував політику стримування, яка сповільнює розвиток та є серйозним викликом для держави. Попри це, Китай явно готується до нової ери. Сі Цзіньпін планує здихатися багатьох залежностей економіки Китаю від Заходу та прискорити рух Китаю до модернізації. Сі сказав, що хоче, щоб Китай покінчив із залежністю від імпорту зерна і промислових товарів. Наразі Китай залежить від імпорту на понад третину свого чистого споживання продовольства. Заходу варто сприймати Сі Цзіньпіня та його слова дуже серйозно, адже через 10 років його правління безліч американських аналітиків продовжують ігнорувати деякі факти. Наприклад, дуже скептично на Заході сприймають агресивну кампанію Сі проти прав власності та технологічного сектору, коли уряд буквально змушував приватні компанії віддавати левову частину своїх прибутків на користь держави. Втім, це зрештою спрацювало та продовжує наростати. Успіх мала також драконівська політика нульового ковіду, яку Сі проводив протягом останніх 3 років, та лише наприкінці 22-го був змушений різко змінити курс. Сьогодні Сі активно намагається протягом наступних 10 років розірвати ключові економічні та технологічні залежності Китаю від демократичного світу, який очолюють Сполучені Штати Америки. Робить це китайський лідер в очікуванні нової жорсткої фази ідеологічного та геостратегічного протистояння. Foreign Affairs. Його повідомлення про підготовку до війни і ототожнення національного омолодження з об'єднанням демонструють новий етап у кампанії політичної війни, спрямованою на залякування Тайваню. Сі явно готовий застосувати силу, щоб захопити острів. Тож наразі залишається незрозумілим лише те, чи вважає Сі, що зможе зробити це без ризику неконтрольованої ескалації у відносинах зі Сполученими Штатами. А от як США долучаться до суду над Путіним, поговоримо далі. Що це на те, що Владимир Путін незабаром опиниться на лаві підсудних за незаконну війну в Україні, невеликі, але правові лищата все більше стискають російського диктатора. Про це пише видання The Washington Post. Адміністрація Байдена офіційно схвалила створення спеціального трибуналу для суду над Путіним і його поплічниками за злочини агресії. Саме це звинувачення висували нацистським і японським підсудним на судових процесах після Другої світової війни. Важливий крок адміністрації Байдена поставив Вашингтон в один ряд з ключовими союзниками та визначив курс Заходу на притягнення кремлівських злочинців до відповідальності за найбільш руйнівну війну в Європі за останні 70 років. Рішення США варто привітати навіть попри те, що хащі юридичних питань, які воно підіймає, ще належить розплутати найближчими роками.
Дуже важливо, що російські військові та командири, які вчиняли воєнні злочини та злочини проти людяності на території України, були врешті притягнуті до відповідальності. The Washington Post. Прогрес у досягненні цієї мети вже відбувається під егідою розслідувань за участі Міжнародного кримінального суду в Гаазі та Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідувань подій в Україні. Наразі зібрані безліч доказів і документації на підтримку майбутніх судових переслідувань за вбивства та страти українських цивільних осіб, тортури, сексуальне насильство, примусове розлучення дітей з їхніми сім'ями та обстріли цивільної інфраструктури. Водночас було б недостатнім та навіть несправедливим збирати докази та проводити судові процеси над російськими солдатами, ігноруючи притягнення до відповідальності їхніх господарів в Кремлі, власне тих, які вирішили розпочати цю злочинну війну. Як ми пам'ятаємо, цього місяця МКС вже зробив важливий крок на цьому шляху та видав ордер на арешт Владимира Путіна та російської повноважної справ дитини Марії Львової-Білової за їхню роль у масовому викраденні українських дітей. Це стало першим випадком, коли суд виніс обвинувальний акт проти посадових осіб однієї з п'яти постійних членів Ради безпеки ООН. Втім, Міжнародному кримінальному суду не вистачає юрисдикції, щоб звинуватити Путіна та іншу російську верхівку у скоєнні того, що в Нюрнберзі назвали б злочинами проти миру. Звідси й імпульс, який набрався за останній рік і став передумовою для трансформації моральних наративів у формальну юридичну процедуру. The Washington Post. Нещодавно Державний департамент США вперше дав згоду Вашингтона на створення спеціального трибуналу на базі української судової системи. Цей трибунал також включатиме міжнародні елементи, зокрема залучення суддів чи прокурорів з інших країн, тобто з Європи та Сполучених Штатів. Як зазначили представники США, ця модель сприятиме ширшій міжнародній підтримці та продемонструє лідерство України у забезпеченні відповідальності за злочин агресії. Втім, подібна гібридна судова модель викликала критику з боку деяких юристів та правозахисників. Деякі з них виступають за створення нового міжнародного суду. Існує також побоювання, що адміністрація Байдена, особливо Пентагон, не бажає допомагати у створенні нового міжнародного суду, який, ймовірно, міг би переслідувати американських посадовців за минулі або майбутні передбачувані порушення під час війни. Головним питанням залишається так званий суверенний імунітет Владимира Путіна, який перешкоджає заочному суду над російським диктатором та створює потенційні проблеми в майбутньому. Тим не менше, у випадку його переслідування за злочини агресії, заява про імунітет може бути як успішною, так і провальною, залежно від рішення самих суддів. Отже, ймовірно, що якщо Путін і постане перед судом, то це станеться вже після завершення його повноважень як президента Росії, коли він більше не матиме права претендувати на імунітет. Тут варто згадати історію із сербським лідером. Як і Владимир Путін, сербський лідер Слободан Мілошевич здавався недоторканим, оскільки він реалізовував свій націоналістичний проєкт протягом понад 10-річного перебування при владі, аж до 2000 року. Проте він став першим чинним главою держави, звинуваченим у воєнних злочинах, і врешті у 2006 році помер у своїй тюремній камері в Гаазі, де, власне, його судили на Міжнародному кримінальному трибуналі з питань колишньої Йогославії. Форма, структура та правила будь-якого трибуналу є менш важливими, ніж послання, яке цей трибунал передає не лише самому Путіну, а й когорті чиновників та олігархів, які виконують його волю. Всі вони занадто комфортно почуваються при владі та впевнені у власній безкарності. Так чи інакше, вони повинні відповісти за невиправдане кровопролиття, яке вони влаштували суверенній нації. І вони обов'язково відповідатимуть. Поки міжнародна спільнота розробляє план арешту Путіна та притягнення всіх злочинців до відповідальності, Сили оборони України готуються до контрнаступу. У страху очі великі. Ще понад рік тому в кабінетах Кремля обговорювали план захоплення Києва за 3 дні. А вже сьогодні російські загарбники риють десятки кілометрів окопів та розставляють артилерію вздовж Чорного моря у тимчасово окупованому Криму. Загалом аналітики називають півострів однією із найбільш укріплених територій у зоні бойових дій. Особливо росіяни пришвидшились із обороною саме зараз, напередодні весняного контрнаступу. Про цілу систему траншей та окопів в Криму розповіло видання «The Washington Post». Росія почала активно використовувати сиру робочу силу. Російські онлайн-оголошення вакансій шукають будівельників для облаштування траншей у Криму з дерева та бетону за оплату понад $90 на день. Чи виплачують ці кошти робітникам – це вже геть інше питання. Однак, враховуючи економічний стан і безробіття, бажаючих будувати оборонні споруди виявилось чимало.
Окопи та артилерію окупантів можна побачити на оприлюднених супутникових знімках компанії «Максар». Знімки показують, що деякі перешкоди в Криму були побудовані буквально за лічені дні. Наприклад, навколо Медведівки, що на півночі Криму, загарбники підготували складну систему траншей протяжністю на кілька кілометрів. Проходи вирізали в землі під кутами, щоб надати солдатам більший діапазон для вогню. Поруч розташовані інші укріплення, включаючи глибокі рови, призначені для отримання танків і важкої техніки. Загалом Росія побудувала десятки подібних оборонних споруд. Наприклад, терористи також готують укріплення вздовж Північно-Кримського каналу та в Армянську. 12 березня на супутникових знімках можна побачити, що окопи вирили на півночі, заході та поблизу села Вітіно. До того ж, супутникові знімки показують, що багато оборонних споруд Росії були побудовані вздовж водойм, додаючи додаткову перешкоду для потенційного наземного наступу України. На кадрах від 31 березня можна побачити, що між укріпленнями росіяни встановили артилерію. Аналітики The Washington Post кажуть, що розгортання зброї на такій відстані від поля дуже дивує. За словами колишнього американського армійського інженера Стіва Даннера, Україні знадобиться деякий час, зусилля та обладнання, щоб подолати цю фортифікацію. Бен Ходжес, колишній командувач армії США в Європі, заявляв, що Україна ніколи не буде в безпеці чи зможе відновити свою економіку, доки Росія окуповує Крим. Росія може використовувати кримські порти, наприклад, для блокування української торгівлі або як плацдарм для майбутнього конфлікту. Тож, для України важливо отримати ракети більшої дальності, щоб допомогти витіснити Росію. Наприклад, Ходжес закликав неодноразово Сполучені Штати надати Україні ракети «Атакамс», які можуть вражати цілі на відстані до 300 кілометрів, тобто потенційно охопити весь Крим. Що ж, укріплення в Криму означають, що Росія готова до тривалої боротьби. Однак Росія більше не готова до наступу. Росія готується до оборони. І питання звільнення Криму залишається виключно питанням часу. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось відео та теми, які ми сьогодні обговорили, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube 24-го та обов'язково залишайте свої думки у коментарях. До нових зустрічей!